Машина, що їздить на дровах. Таке, можливо, не лише в казках, а й у реальному житті, довів закарпатський автолюбитель Андрій Палюх. Завдяки спеціальній установці його автомобіль рухає енергія з паленого деревного вугілля. Первак. Первачок. Так з любов'ю називає свою машину Андрій Палюх. Їй більше 30. Нове дихання автівка отримала торік, коли власник її переобладнав. Облаштував у багажнику установку зі спалювання деревного вугілля. У результаті виробляється газ, на якому і їздить машина. В інтернеті я побачив статтю «Авто на дровах». Мене дуже зацепило, що наскільки то просто мою ідею альтернативного палива вже використовували у 20-х роках прошлого століття. За 2 роки Андрій змайстрував ось таку конструкцію і встановив її у багажнику. Все дуже елементарно просто. Фурма і газоотборна решетка. Виділяються піролізні гази, які через систему фільтрів і охолоджувач йдуть під капот і догорають уже у поршнях, як пропан або метан. Деревне вугілля чоловік робить сам, спалюючи деревину. Її купує або збирає у лісі сухостій. Економія очевидна. Тобто на 2000 кілометрів, якщо їздити на бензинові, треба 2600 гривень. З розрахунку 8 літрів на 100 кілометрів. А я проїхав 2000, грубо кажучи, десь за 500 гривень. Андрій, щоправда, попереджає, у його салоні гаряче. Температура горіння деревного вугілля більше 1000 градусів. Двигун у такій автівці втрачає 30% на своїй потужності, та його первачок легко підкорює закарпатські ландшафти. А ще машина екологічна. Ідеальне паливо для двигунів внутрішнього згорання. Тобто попадає в двигун попадає СО, тобто угарний газ, згорає там до СО2. На виході маємо вуглекислий газ, яким дихають рослини. Утім, дехто з водіїв з насторогою ставиться до такого ноу-хау. Не дуже вірю. Я вважав, що бензин найкраще. Я не бачу, яка система, що да як. Того я не бачу. І він може показати. Інші, навпаки, захоплюються винаходом Палюха. Що? Бомба. Розумна техніка. Економна. Не треба стільки бензину палити. Та винахідник зупинятися не хоче. Планує удосконалювати і надалі свою машину і сподівається, якщо пощастить, знайти нове альтернативне паливо. Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Закарпаття.